Рівненщині добудова ДНЦ номер 8 Ялиничка міста Пуст. Це є реконструкція котельні Пацканівської ЗОШ 1-2 ступені Ужгородського району. 4 роки співпраці, більше 10 втілених у життя соціальних проєктів. Спільними зусиллями відновили не один садочок, школу чи ТОФАП. Щиро хочу подякувати вам, насамперед, всім депутатам Дубицького краю від нашого боку, від Закарпаття, від Закарпатської обласної ради, від керівництва обласної ради за ту підтримку, ту допомогу, яку ми отримаємо за цей період. Чергова зустріч зібрала партнерів, аби обговорити стан виконання меморандуму про поглиблену співпрацю та перспективні проекти на 2017-2018 роки. Чеські партнери кажуть, залюбки продовжать співпрацю, відмітили успішно реалізовані проекти цього року. Наша сторона підтримала співпрацю. Ми хочемо показати, що ці проекти, які були втілені у життя, мають якийсь сенс. Це не дивно, що ми співпрацюємо, чимало закарпатців сьогодні працюють на теренах Чеської Республіки і платять податки. Ми хочемо показати, що ті податки повертаються у бюджет вашої області. Ми вважаємо, співпраця є плідна, тож працюватимемо надалі. За роки співпраці чеські партнери не тільки налагодили співпрацю між краями, тісно працюють і над зближенням плідних стосунків між окремими громадами, розповідає голова благодійного фонду «Віза». Цей край перший, який наполягав на тому, що мають дружити між собою села, міста. І вони зробили спеціальну програму для цих сіл, нам вдалося отримати Коридняном побратима місто Євічки, Перечину знайти місто побратим, Великому Березному. Тобто і цей процес пішов між ними, і зараз вони напряму один одному допомагають. Окрім зустрічі за круглим столом, партнери ввели у експлуатацію кілька виконаних проєктів з минулого року. Обговорили і ті, над якими будуть працювати у подальшому. Варто додати, у проєкти, які втілили у життя протягом років співпраці, партнери витратили більше 10 мільйонів гривень.